історія, напевно, відштовхнеться від добре відомої фрази австрійського журналіста Георга Гайцена про те, що в Чернівцях тротуари підмітали букетами троян. Зрозуміло, що це всього-навсього метафора, але місто дійсно було дуже чистим, причому досить тривалий час. Австрійці, коли навели тут порядок, то вони санітарії надавали надзвичайно велику увагу, тому що від цього залежало, щоб не було епідемій, щоб люди були здорові. І це стояло на одному із перших місць. В період між двома світовими війнами, коли на цій території панували румуни, ці традиції добре підтримувалися. Відомо, що найстрашнішою людиною в базарний день для торговця продуктами був санітарний лікар. Санітарний лікар разом із поліцейськими обходив прилавки і перевіряв якість продуктів. І не дай Боже, він знаходив там хліб з пліснявою, щось прокисше, протухше, казали, що забирали в поліцію і били буками. Ми вже всі забули, що в румунський час була палична дисципліна, але іноді це було на користь. Буками били лише на перший раз, на другий раз відбирали ліцензію, і це вже була повна катастрофа. Пізно сюди прийшла радянська влада в 40-му році і ненадовго, всього на рік. В перших числах липня 41-го німці з румунами повернулися, німці пішли на схід, румуни залишилися. 2 роки, 9 місяців знову Буковина була під румунами. І востаннє вже, всерйоз і надовго, радянська влада сюди прийшла в 44-му році. Зачистка житлового фонду була така, що тут фактично міського довоєнного населення не залишилося. Звільнили житловий фонд. Часу на евакуацію не було ні в 40-му році, ні в 44-му. Люди тікали з валізами, з документами, все, що нажито, залишилося в квартирах. Навіть ключі в замках залишали для того, щоб Червона армія, як зайде, не вибивала двері ногами, а заходила, користувалася їх. І сюди заселяють людей, які народилися в інших регіонах Радянського Союзу, там, де радянську владу було встановлено ще після 17-го року. Найкращі квартири, те, що у нас називається австрійським люксом, румунським люксом, надають безперечно тим, хто для радянської влади, ну, якби їхня діяльність мала велике значення. В першу чергу це були офіцери НКВС, ідеологічні працівники. Ти заходиш в квартиру, там від вхідного килимка до люстр з богемського кришталю все є, заходь і живи. Як же не служити такій владі? Але люксовських квартир на всіх не вистачало, а народу треба було тут. Почали ущільнювати, робити комуналки. І цього недостатньо. Стали селити людей в підвали. До війни люди в підвалах не жили. І ось таке відношення до людей, плюс ота ментальність їхня, що вони прийшли і звільнили, тут всіх ощасливили. Воно призводило до того, що цей вислів «все кругом моє, все кругом колхозне» в кінці кінців спрацював. Десь уже з'являються смердючі під'їзди, десь двері висять на одній петлі, на одній завісі, ніхто цього не бачить, десь вибите скло і так далі. І потроху-потроху це чарівне місто перетворюється в звичайний радянський совок. А селяни, які, як і раніше, приносили свою продукцію, молочну продукцію, в першу чергу, зелень, і розносили по квартирах, щоб швидше продати, поки воно свіженьке. Бачили, що перетворюється місто, то казали, не шкода, що румуни пішли, шкода, що буки забрали.